У північ Україні команда «Інтера» і я, Анастасія Даугли, готові підбивати підсумки доби. Починаємо випуск новин. Росіяни запустили кілька груп ударних безпілотників. Про таке повідомляють у командуванні повітряних сил. У Київській міській та обласній військових адміністраціях вже повідомили про роботу ППО у столиці та області. Просимо вас реагувати на сигнал тривоги і перебувати в укриттях. Російська армія атакувала Харків керованими авіабомбами. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що попередньо прильоти припали на лісосмугу у межах міста. На цю хвилину без постраждалих та руйнувань. На Донеччині двоє цивільних загинули, 10 поранені, серед них 6-річна дитина. За повідомленням Донецької обласної прокуратури, у селі Іллінка Курахівської громади російський FPV-дрон атакував автомобіль волонтерів. Водій зазнав акубаротравми, а його пасажир загинув. Жертвою авіаудару став і житель Костянтинівки. Ще двоє містян дістали поранень. Загалом на Костянтинівку окупанти скинули 3 каби. Там численні пошкодження, зокрема 2 багатоповерхівки. Адмінбудівля, крамниця, кав'ярня, банк, пошта і лінія електропередач. Травмовано після ворожих обстрілів також 3 жителів села Серебрянка, це Бахмутський район, з пораненнями і 2 чоловіків та жінка з 6-річним сином у селі Біленьке. Під ворожий вогонь потрапили Часів Яр та Турецьк. Росіяни атакують безпілотниками цивільних жителів Херсонщини. Як повідомили в ОВА, поблизу села Орлове окупанти вдарили з БПЛА по маршрутці. Постраждала 50-річна пасажирка. Її доправили до лікарні з вибуховою та черепно-мозковою травмами, контузією та осколковим пораненням ніг. З такими самими травмами після удару ворожого дрону і 2 жителів Станіслава. Допомогу їм надали на місці, а від госпіталізації чоловіки відмовились. Постраждав від скидання вибухівки і житель Херсона. Він самостійно звернувся до лікарні. Медики діагностували мінно-вибухову травму та осколкове поранення грудної клітини. А буквально годину тому поранено ще одного жителя Херсона. Йому надали медичну допомогу на місці. Після ворожого влучання по Степанівці частково зруйнований 4-поверховий будинок та приватні оселі. Там вибиті вікна, потрощені покрівля, зруйновані паркани. Мешканці у шоковому стані і оговтуються від пережитого. Лише дивом ніхто не постраждав. У Гуляйполі поранено 61-річну місцеву жительку. Як повідомили у Запорізькій ОВА, її атакував FPV-дрон. З пораненнями та контузією жінку доправили у лікарню. Російсько-зенітний комплекс «Рос-ОСА» знищили наші розвідники. Відповідні кадри оприлюднили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Виявили та спалили ворожу машину воїни спецпідрозділу «Крила». Вартість цього автоматизованого ЗРК – близько 10 мільйонів доларів. Поцілили по осі у разі дешевшим FPV-дроном. Росіяни не припиняють атаку районі Вовчанська Харківської області. Супротивник після невдалих спроб наступу з цього плацдарму закріпився, а тепер, попри численні втрати, почав постійно атакувати та штурмувати позиції сил оборони. Про це повідомляє речник ОТУ Харків Віталій Саранцев. Як і раніше, він намагається, все ж таки, у нього якісь є фантомні болі, напевно, що тому він намагається атакувати в районі населеному пункту Вовчанське, зокрема на лівому фланзі це населений пункт Тихе, також намагається атакувати в районі населеного пункту Стариця. І, власне, і в самому місті так само. Майже щодня він здійснює атаки, він здійснює штурмові дії в напрямку позиції Сил оборони. Він постійно проводить ротації, заміни особового складу, поповнює поточні втрати і продовжує намагатися атакувати. Ні прилетіти, ні відлетіти. Іран закрив власний повітряний простір щонайменше до 9 жовтня. Пояснення у Тегерані не надали, та в мережі вже припустили, що, ймовірно, йдеться про підготовку до ракетних ударів Цахалу. Ізраїль ще кілька днів тому заявив, що без відповіді масовану ракетну атаку Ірану 1 жовтня не залишить, а ще відмовився гарантувати американцям, що не битиме по ядерних об'єктах. Нагадаю, у перший день жовтня Іран випустив по Ізраїлю кілька сотень балістичних ракет, заявивши, що мститься за вбивство лідера Хезболи Хасана Насрали.
Понад 20 тисяч рахунків росіян закрив найбільший банк Кіпру від лютого 2022 року. Про таке повідомили у прес-службі фінустанови. Закриття торкнулося більш як 7 тисяч клієнтів. Позбуватися тих, які з Росії, банк Кіпру почав ще 10 років тому, відколи Москва незаконно анексувала Крим. Нині частка Росії у загальному обсязі клієнтів фінустанови становить менш як 0,5%. І це здебільшого люди пенсійного віку. Разом з тим, кажуть, у керівництві готові співпрацювати з громадянами Росії, які на законних підставах живуть на території Європи та не перебувають під санкціями. Засновниці власного бізнесу, очільниці громадських організацій та волонтерських ініціатив. Це про українок, які після повномасштабного вторгнення приїхали в Європу і змогли реалізувати свій потенціал. Цими вихідними десятки з них узяли участь у форумі жіночого лідерства у Брюсселі. Їхні історії успіху – далі у нашому сюжеті. Брюссель – український хаб у Європарламенті. Ранок вихідного дня тут зустрічають українки, які приїхали на форум лідерства з 10 країн Європи. Серед них – представниці малого та середнього бізнесу. Ті, про кого мало говорять, але кому потрібна мотивація, відзначення та підтримка, розповідає співорганізаторка форуму Ганна Крисюк. Для нас дуже важливо було, щоб ми показували світу дійсно жінок-лідерок і підприємниць, які практики, які більше свого часу зараз перебувають на волонтерстві на фронті, які діляться своїм досвідом і заради репрезентації України в світі готові жертвувати собою, своїми родинами, їхати в світ і розповідати правду про Україну на прикладах своєї незламності. Співорганізаторка форуму Лана Пелех. Вона прибула з Києва в Брюссель після повномасштабного вторгнення. Отримала тимчасовий захист і тепер підтримує інших українок у спробах адаптуватися. Лана заснувала жіночий клуб, а також неприбуткову організацію, яка допомагає українцям працевлаштуватися та започаткувати власну справу. 20 років досвіду роботи рекрутером в Україні не минулися даремно. Саме діяльність, наприклад, Open Doors, вона сконцентрована на тому, щоб з'єднати організації, можливості конкретної країни, в нашому випадку це Бельгії, з активними, змотивованими жінками, українками. Дуже багато українок хочуть відкрити власну справу. Відкрити власну справу в Європі зуміла Анна Пономаренко. 2 роки тому вона з 3-річною дитиною приїхала в Бельгію як біженка. Перші півроку працювала в одній із найпрестижніших і найдавніших у світі шоколадних компаній. Там задумала створити власний продукт, але здоровіший. Тепер її смаколики продають у крамницях 2 продуктових мереж та в кафе. Дуже багато шоколаду, печива, але немає корисних солодощів. І мені дуже хотілося щось пов'язане з солодощами, але з корисними солодощами. І тому в мене з'явилася ідея робити цукерки без цукру і робити яблучні чіпси. На Канарських островах українок підтримує Олеся Лилак-Чижович. Вона вже 30 років живе за кордоном. Відкрила сімейну справу і створила асоціацію українців «Дві землі, два сонця», яка виросла з простого бажання земляків гуртуватися і разом щось робити. У мене була можливість, і у мене піцерію почали робити вареники, вареники з вишнею. І це така цікава історія, тому що продавали ми вареники з вишнею з соусом 4 сира, уявіть собі, італійському ресторанчику. Тому це стало таким цікавим місцем зустрічі для українців. Асоціація надає всебічну підтримку українцям, які приїхали після початку Великої війни. Від юридичних консультацій до проведення святкових заходів. Багато з них, каже пані Олеся, вже стали на ноги та відкрили власні бізнеси. Я дуже горжуся нашими жінками, які сьогодні на Канарських островах, які розпочинають свої сімейні бізнеси, маленькі. Вони різні, вони починають зовсім з якихось мінімальних своїх вкладень. Але це потрібно бачити, як вони до цього йшли, як вони готувалися і як вони сьогодні насправді процвітають. Головне у власній справі для жінки – отримати підтримку, каже співорганізаторка форуму Лана Пелех. На її думку, досвід ведення бізнесу за кордоном знадобиться, коли українці повертатимуться додому. Я зацікавлена в тому, щоб українки після закінчення війни повернулися додому. Мені б хотілося, щоб ми робили все тут таким чином, щоб вони не зупинялися, а потім повернулися більш розвиненими. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
У широкий прокат вийшов повнометражний мультфільм «Робокар Поллі. Історія порятунку у пустелі». Його створено за одноіменним південно-корейським мультсеріалом, який в Україні діти могли дивитися на телеканалі «Піксель». Для шанувальників мультика сьогодні у Києві влаштували спецпоказ. На ньому побувала і наша Валерія Глущенко. Нові пригоди Робокара Полі тепер у кіно. Побачити прем'єру в одному з кінотеатрів Києва першими зібрались десятки шанувальників. Головний герой – це Полі, і він мій улюблений, тому що мій улюблений колір – синій. Це рятувальні машинки, які рятують людей у своєму містечку. Мій старший син виріс на цих мультиках, він їх дуже любив. У нас, до речі, іграшки Робокара Полі були, він грався, їх ми там розбирав. Молодший ось тільки починає дивитися. Я вважаю, що таких історій добрих має бути набагато більше. Нашим дітям не вистачає таких мультиків. Мені мама купує попкорн із фільму. Я тоді беру, закриваюсь в кімнаті, дивлюсь, там завжди врятувальники, вони всіх врятують. Хтось потрапив у біду, робокари поспішають на допомогу. Тим паче, що в їхній команді поповнення. Серед нових друзів – пошуково-рятувальний дрон-трансформер «Дроні». Ще більше пригод команди Робокара Полі зустрічайте з 21 жовтня на телеканалі «Піксель», адже виходить новий п'ятий сезон популярного мультсеріалу. Згідно статистики, понад 80% дітей знають Робокара Полі. Він вчить дітей поводитися під час пожежі, поводитися на дорозі, надавати першу допомогу. І це все в приходницькій манері. І крім того, він дуже гарно навчає командній роботі. Конкурси та подарунки, фотозони та ігровий майданчик з оригінальними машинками-трансформерами мультяшної команди рятувальників. Для найпалкіших шанувальників мультика «Робокар Полі», які прийшли першими побачити нові пригоди улюблених героїв, влаштували спеціальну програму. Враження дуже чудові. Ми круто провели час і проводимо зараз час. Дуже бадьоро граємося, діти задоволені, атмосфера суперова. Ми кидали трикутники і цукерки. А ті, хто не хоче розлучатися з Робокаром Полі та його друзями, навіть тоді, коли телевізор вимкнено, нові іграшки Робокара Полі незабаром з'являться на полицях магазинів. Ми можемо надавати українським виробникам, українським компаніям права на офіційне використання зображень мультфільму «Робокар Полі» для товарів, для реклами. І таким чином ми хочемо, щоб більше було «Робокара Полі». Втім, новий сезон «Робокара Полі» не лише розважальний. Найменших глядачів улюблений мультик зможе навчити основним правилам, як діяти у надзвичайних ситуаціях, а головне – простягати руку тим, хто потребує допомоги. Валерія Глущенко, Євген Камінський, «Подробиці», телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Такі новини. Бажаю вам спокійної, безпечної ночі і сил на новий тиждень. Все буде Україна!